Незламні духом і краще серед кращих. Вони прославляють Дніпропетровщину в усьому світі. На міжнародних аренах на їхню честь лунає гімн України та піднімають синьо-жовтий прапор. Українські спортсмени-паралімпійці на літніх паралімпійських іграх 2016 зібрали багатий медальний урожай. 37 золотих, 35 срібних та 40 бронзових. Сьогодні у День Незалежності стартує паралімпіада в Токіо. Про будні сподівання, рекорди і перемоги дніпровських паралімпійців у нашому спецрепортажі. Дніпровська паралімпійка Марина Копійка сама монтує диски на штангу, обрублює руки спортивною магнезією і готується до чергової спроби на тренуванні. Вага залізного снаряду 85 кілограмів, у той час як сама атлетка важить лише 40 кіло. Марина – неодноразова рекордсменка України з паралімпіади. Її максимальний рекорд у жиму штанги від грудей – 103 кілограми. Для рекорду потрібні кілька факторів, ділиться спортсменка. Тут, мабуть, боротьба з весом йде. А ще, мабуть, психологічна, щоб зробити це правильно, по техніці, щоб було це засчитано без ошибок. Ця спортивна форма національної паралімпійської збірної лічить Марині. 30-річна спортсменка – учасниця паралімпіад у Лондоні і Ріо, де посіла п'яте місце. Наразі в Токіо приїхала за медаллю. Той факт, що змагання в Японії стартували в День Незалежності – добрий знак, говорить жінка. Україні 30 років і мені 30 років, тому я можу сказати, що ми одногодки і я думаю, що, мабуть, число дуже сильно теж грає роль і хотілося б, щоб був подарунок теж від Вселенної. Так вважає і тренер Марини з пауерліфтингу Євген Коряка. Кращої мотивації, аніж ювілей рідної держави, і не вигадати, впевнений коуч. Ювілей нашої країни. Хотілося б країну поздравити, так сказати, удачними виступленнями, великим кількістю медалей і підняттям флага на міжнародному рівні. Сподівається на медаль в академічному веслуванні і 19-річний Станіслав Самойлюк. Після останнього тренування спортсмен приводить до ладу свій човен. Каже, він, як авто, постійно потребує догляду. Це як автомобілі. Який краще? Ніхто не скаже. Кожному своє підходить. Ну, ця лодка вважається, як би, італійська, більш устойчивою. К волні, к воді. Ось ця німецька лодка, жовта, вона вважається, як би, більш технічною, більш скоростною. На своїй першій паралімпіаді у Токіо Станіслав виступить на 2-кілометровій дистанції у класі четвірка мікс з рульовим. У ньому двоє чоловіків і двоє жінок. Це буде для нас такою непоганою мотивацією зробити подарунок не лише собі, а й своїй державі, так сказати, на День Незалежності. Було б дуже приємно мати медаль. Таке урочисте свято. Трохи хвилюється напередодні головного старту партнерка Станіслава по екіпажу, 17-річна Дар'я Котік. Проте вірить у свої сили. Звісно, хвилювання є, тому що це поки що перший в моїй житті головний старт, але я сподіваюся, що все буде добре. Тобто, ну, я готова на самом деле, я вже чувствую, що ми... Хочеться реалізувати свої можливості. Стояти на паралімпійському п'єдесталі – незабутні враження. Про це добре пам'ятає дніпровський легкоатлет Андрій Данилов. Дворазовий призер паралімпіад, а нині тренер, вболіватиме за наших спортсменів у Токіо. Ми, коли приїхали перший раз в Атланту, от, в 96-му році, відкриття теж було на 24 августа, на День Незалежності. Це 100-тисячні стадіони. Много людей. Ну, вот. Бывает, тебя отвлекает это даже. Но ты концентрируешься на том, что надо сделать то, что установку тебе тренер дал. Если все правильно сделаешь, получається хороший результат. Загалом за всю історію літніх паралімпійських ігор Дніпропетровщину представляли 154 спортсмени. Із 6 паралімпіад вони привезли додому 112 медалей різного гатунку. А найбільш врожайними для дніпрян виявилися ігри у Ріо у 2016-му. В Ріо наші спортсмени дуже вдало виступили. 35 спортсменів від області приймало участь, які вибороли всього 30 медалей різного гатунку. Із них 13 золотих медалей, 9 срібних та 8 бронзових. То був дуже вдалий виступ, і ми віримо, що в Токіо в нас будуть
такі ж результати, а може ще й краще. На 16-ті паралімпійські ігри в Токіо цього разу поїхало 20 спортсменів Дніпропетровської області. Там вони випробують спортивну фортуну у плаванні, бадмінтоні, легкій атлетиці, кульовій стрільбі, академічному веслуванні, дзюдо і пауерліфтингу. Паралімпіада триватиме із 24 серпня по 5 вересня. Вболіваємо за наших. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».